Доброго дня, шановні. Сьогодні такий незвичний день, я якось не спостерігала так. А сьогодні, от там бачите хмарки, от так от як намалювали. Так. Дуже незвично і дуже так. Але знаєте, як передали у нас гідрометеоцентр, що у нас буде так в день отака жара. Дуже парить, такі хмари такі, і вночі грози. Це вже два дні підряд так, що в день як парить, дихнути нема чим. От, це кругом покажу. Бачите? А вночі гроза. Ну, з одної сторони це непогано, тому що не в день дощ, але з другої сторони все парить так незвично. От такі хмари, так купні. Сьогодні цілий день, навіть дуже гарно було, але трошки була зайнята. А це вже на горбочку сіла, думаю, де покажу, що тут у нас твориться. Гарного дня вам, шановні, будьте здорові!